Ранчо у Нікополі на межі виживання. До Великої війни там влаштували екскурсії, катання верхи на конях та фотосесії. Нині через постійні обстріли охочих розважитися немає, а власниця господарства самотужки доглядає за тваринами. І попри вибухи снарядів та складнощі у догляді, навіть бере участь у змаганнях. На конюшні у Нікополі побувала наша Олена Мендалюк. Це Раміра, це Мілка, це Багема, вон Торі пішла, ото Муся. Їй в цьому році буде 19 років. Це перша кобила, з якої почалась конюшня. 12 коней живуть на околицях Нікополя. Нещодавно останнє з'явилася 4-річна Ема. Аби її викупити у власника, який хотів пустити кобилу на м'ясо, за добу вдалося зібрати 25 тисяч гривень. До неї не можна було ні доторкнутися, вона і задом відбивала, і кусалась, але зараз лагідна стала. І коли я заходжу сюди, вона буває... ходить за мною, нікого не підпускає. Ревнує? Так. До повномасштабного вторгнення Тетяна влаштовувала екскурсії по ранчо, навчала охочих верховій їзді, влаштовувала для відвідувачів фотосесії. Нині ж усе це поставлено на паузу. Зараз у нас кожен день стріляють і... буває і тут поруч, вони стресують. На ранчо ми працюємо близько години. За цей час чули більше 10 потужних вибухів. І серед таких звуків війни коні живуть майже 2 роки. І вони потребують елементарного – людської уваги та ласки. У тому, що коні скучили за людьми, пересвідчуємося особисто. Записати інтерв'ю вдалося не з першого разу. Настечки! Міра! Міра! Людей немає, відтак немає доходів. Вже другий рік конюшня існує завдяки благодійникам. Випасу немає, це десь 10 тюків сіна на день. Зараз 1 тюк коштує приблизно 100 гривень. І крім цього треба ще зерно чи кашу. Це теж... ну от зараз я даю їм півмішка в день зерна. Окрім коней, Тетяна тримає 2 лис. Їх вона теж викупила. Власниці виїжджала з Києва і віддавала пару за 10 тисяч гривень. Через скрутні часи Тетяна перевела цих савців на сухий корм. За усім господарством стежить сама. Розповідає, лиси, як і коні, потребують уваги. Гратися полюбляє, але не вистачає часу на всіх звірів, то він такий, коли буває під настрій підпускає, коли не хоче на руки йти. Вони дуже-дуже постійно закопують їжу. Вони бояться, що вони залишаться без їжі. Та попри все, Тетяна не покинула змагання. Знайомтесь, це 10-річний малюк, неодноразовий переможець змагань зі стрибків. Дебют в нас, я привезла 3-е місце. І потім і 1-й, 2-й, 3-й постійно. У мене перерив був 2 місяці, я на нього сідаю. Я розумію, що він із сторони в сторону крутиться. Але ми пройшли 6 маршрутів і 4 призових місця. Нині тварини готуються до чергових змагань. Тренування часто супроводжують звуки вибухів. До них у Нікополі вже призвичайлись і люди, і тварини. Прыжок! Я мрію, щоб коли закінчилась вже війна, було і більше людей, щоб і більше було, хто займався і хто приносить 1-і місця. Наразі ж Тетяна намагається не опускати рук, шукає, як і за що прогодувати своїх підопічних. Вона дуже любить їздити на машині, вона вже об'їхала майже всю країну. Вона також полюбляє їздити верхи на коні і на мотоциклі. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, Подробиці, телеканал «Інтермарафон» і Єдині новини.